Шалений драйв та неймовірна атмосфера. Так хмельничани зустрічали День молоді на березі Південного Бугу. Вихідними на міському пляжі відгримів 5-й ювілейний «Грінфест». Дві сцени, десятки майстер-класів та різноманітні локації. Фестиваль зібрав силу селену молодих людей. Спорт, поезія, музика, розваги. На Грінфесті кожен міг знайти щось до смаку. Ми отримали заявки вже по ходу всього виступу. До нас підходили молоді люди, просились виступити, а також зачитати свою поезію. Окрім головної та акустичної сцен, на фестивалі було ще з десяток локацій. Одна із найжвавіших – спортивна. А ось це фрі-маркет, де можна обміняти свої старі речі або ж пожертвувати кошти на благодійність. Фрі-маркет – це безкоштовна ярмарка, вона дуже популярна зараз за кордоном. На цій ярмарці обмінюються речами або просто видають безплатно. А ось неподалік шанувальники історичної реконструкції навчають усіх охочих середньовічному бою. Ми представляємо музей живої історії, ми поставили шатер, ми привезли свої собственні доспехи, оружие і пропонуємо всім желаючим попробувати, поміряти, як воно в середньовіковні було. Цей костюм шит вручную, весь. Тобто він шит повністю з натуральних матеріалів, навіть обувь у мене шита вручную. Це костюм на начало 16 века, на німецького найомника, який бився під началом князя Острозького при битві під Оршею. Це 1514 года. Буфи, розрізи, все як в ту епоху. А це Микита приїхав із Кривого Рогу. Каже, хоче навчити людей працювати із круглим скандинавським щитом та мечем. Цей щит зроблений по образцям находок із Гокстада, або находок в Литві на болотах. У нього одна ось вращення, тобто він тримається тільки за ручку. Зачем це зроблено? Предки були не глупі, щити постійно ламались, вони їх викидували, брали нові. Тобто, навіть по правилам дуелей в сагах описано, що чоловік мог поміняти щит до 3 разів. Тобто, щити були розходним матеріалом. Кожана окантовка, рукоять на закльопках і ремень поясний для переноски, або для розгрузки во время бою, коли ти тримаєш його в собі. Ось таким от образом. Самі ж організатори Грінфесту запевняють, готувались до нього усіма силами кілька місяців. Ми почали підготовку спочатку 2017 року, тобто з січня ми вже працювали більше над інформаційною частиною фестивалю, щоб більше людей дізналося про нас. Організаторів насправді небагато цього року. У нас близько 8 чоловік головних організаторів, які ми справлялися цілими місяцями, сиділи і думали. Проте у нас є значна частина волонтерів, понад півсотні, які дуже круто долучилися до нашої ініціативи, дуже гарно допомогли нам в реалізації багатьох локацій на цьому фестивалі. Усі локації теж ретельно продумували. Кажуть, хотіли зробити так, аби усі, хто прийшов на фестиваль, змогли дізнатись для себе щось нове та цікаве. Рух 15-4 – це рух фанатів науки, популяризаторів науки. А формат 15-4 – це 4 лектори, які читають лекції по 15 хвилин. Тобто це формат, основна його ціль – це популяризація науки в нашому місті. Це формат, який є по всій Україні діє та в різних країнах Європи. А в нас це був сьогодні неформальний захід, а в нас був турнір по атомним шахам, а також був науковий квест. Суть полягає взагалі у тому, щоб презентувати, пустити молодь, по-перше, до настільних ігор, так як у нас зараз дуже популярні ігри там в інтернеті. А ми от презентували сьогодні гру «Криївка». Це аналог мафії української на тему УНУПА. Ще однією родзинкою фестивалю стали фарби холі. Саме цієї частини гості Грінфесту чекали чи не найбільше. Шикарна атмосфера, багато усмішок бачиш на лицях. І так, і особливо в момент, коли фарба піднімається в повітрі. 100 кілограмів барв, 2000 пакетиків з фарбою і феєричне шоу. Ну і, звісно, куди ж без музичної програми. На головній сцені фестивалю виступали молоді гурти з різних міст України. А запалював публіку один із найвідоміших фестивальних ведучих країни – м'яч дредбол. Нічого страшного, якщо вийти за межі кімнати.
Організатори Грінфесту, а це активісти Хмельницького молодіжного клубу розвитку, кажуть, головна ідея фестивалю аж ніяк не розваги. Найважливіше – це довести владі та й самим містянам, що Хмельницькому необхідна територія для такого відпочинку. І саме таким місцем повинен стати молодіжний парк. Для більшості людей, типу, Грінфест – це там фарби, холі, концерт. Але для мене, чому він важливий, це можливість на одному майданчику поговорити з депутатським корпусом, з міським головою, з тими людьми, які впливають на прийняття рішень в місті Хмельницькому, з активістами. Немає таких зон, де молодь могла би відпочивати не тільки, щоб пройти посидіти на лавочках, а щоб насправді робити потрібні події, наприклад, нашого фестивалю, чи просто збиратися щодо там неформальної освіти, проводити різні спортивні, наприклад, змагання, або ж там різні театральні вистави. Тобто такого в наших парках немає, і саме ця зона в молодіжному парку стане, мабуть, першою такою, де будуть надані такі можливості молоді Хмельницькому. Тож кульмінацією фестивалю стала презентація концепції майбутнього молодіжного парку. Його на території довкола міського пляжу вже не перший рік хочуть облаштувати громадські активісти і створити тут інфраструктуру для проведення різноманітних фестивалів та молодіжних заходів. Попередньо над цим проектом кілька місяців працювали архітектори з різних міст України під керівництвом місцевої ініціативи «Про простір». Тепер готові показати загалу остаточний результат. Над проектом працювало 20 архітекторів з різної куточки в Україні, і протягом 4 днів вони напрацювали 4 концепції. Далі ці 4 концепції ми представили громадськості, тобто вони були представлені в соціальних мережах, в Фейсбуці. Ми приймали різні коментарі, люди з обмеженими можливостями, діти, пенсіонери. І для кожної цих сфер населення ми намагалися закласти якусь певну частину території, щоб всім було комфортно. Тут роботи насправді багато, тут і монтаж, і демонтаж, підземні роботи. Тож попереду в активістів розробка проектно-кошторисної документації та ще багато іншої роботи. Організатори ж фестивалю додають, ймовірно, це був останній Грінфест. Проте його шанувальникам радять не засмучуватись. Позаяк, коли їхню ідею нарешті втілять в життя, територія молодіжного парку стане саме тим місцем, де вируватиме мистецьке, спортивне та фестивальне життя міста.